67% випускників шкіл з мовами викладання нацменшин – це угорські та румунські. На Закарпаття не склали минулого року ЗНО з української мови. Чи знаєте ви українську мову? Не розумію. Чуть-чуть розумію. Важко. Вдома? Угорська. В школі теж угорська. Аби допомогти школярам підготуватися до ЗНО з української мови, цього року в Україні запроваджено проект «Бомбезно», який стартував 2 тижні тому в 2 областях – Закарпатський та Чернівецький – і охопив 400 старшокласників. Цьогоріч у Закарпатській області завершує навчання в угорськомовних закладах 1361 дитина. Самі діти боялися, що вони не зможуть стати учасником проєкту і зробити все те, що їм планує сам проєкт. В нашому краї мовні табори працювали на базі шкіл Ужгородського, Бергівського та Виноградівського районів. Один з них – у Великодобринській ЗОШ перших-третіх ступенів з угорською мовою викладання. Що повторювалося? О і А. Ці слова – просто слова. Вони ще ніякий не троп чи художній засіб. Тільки тоді, коли ці слова… Що ми робимо? З'єднуємо, так. Робимо їх разом. Тоді утворюється якесь диво. Нам стає дивно. Тому що, ну як це золоте серце, то що? Це, власне, і буде тоді епізод. 44 педагоги з усіх куточків країни після спеціального навчання протягом 4 днів займалися зі школярами, половина з них у закарпатських школах. Навчаються граючи щодня по 4 блоки в ігровій формі за спеціально розробленою програмою. Поміж них музичні, театральні паузи, виступи спікерів на різну тематику, рефлекс години. У пригоді стають і підручники «Українська мова», лайфхаки. 4 днів для них не вистачить, це розуміє кожен, але в нас є і інша місія. У нас є і культурологічна місія. Ми несемо так Україну, українське і любов до українського. Бо тут є і такий момент, що в них ми маємо викликати принаймні зацікавлення, інтерес. І вони зрозуміють, що українська мова може бути цікавою, українська культура. Люди, так зі Львова та з Дніпра, вони теж до нас можуть бути близькими і схожими, і нас щось об'єднує. І це добре. Ну, через гру, через пісню, через танці. Діти почали вже на 2-й день з нами спілкуватися, вони йшли на контакт. Пілотний проект «Бомбезно» – громадська ініціатива організації «Go Global», яка фінансується за кошти ЄС. 50 тисяч євро виділено на організацію мовних таборів. Я зрозуміла, що ми набагато більш єдині, ніж нам може здатися в перший момент, як ми зайшли, і нас хтось не зрозумів угорською чи українською. Ми мали на меті дати можливість цим дітям мати хоча б надію і мотивацію вчити далі українську мову, щоб зламати оці бар'єри. Ці бар'єри дуже штучно створюються часто. Такі проекти, вони мають дуже багато інших побічних результатів. Ми хочемо, щоб ці діти відчули себе громадянами у великій країні, в великій Україні. І зшивання країни – це ще один з позитивних ефектів таких проєктів. Загалом на проєкт імплементації української мови, що розрахований на 3 роки, передбачено 2 мільйони євро. Це європейські кошти, які вдалося залучити за сприяння фінського фонду. Ці гроші, якими ми управляємо, виділило Міністерство закордонних справ Фінляндії. Тому ми відповідаємо за цей проект. Чому так відбувається, ми теж маємо нацменшини. На півночі сані, на півдні шведи. Я теж належу до нацменшин і можу спілкуватися 2-ю мовою – шведською. І тому здатний працювати вчителем у 2 країнах – у Фінляндії та Швеції. Це відкриває нові можливості, коли ви володієте 2 мовами, ви розумієте 2 культури. Проблема вивчення української для угорськомовних школярів, результати запровадження проекту «Бомбезно» обговорили на спільній прес-конференції міністра освіти і науки України з представниками організації «Go Global» та вчителів у Великодобринській школі у рамках візиту Лілії Гриневич на Закарпаття.
Вся система освіти в школах з мовами національних меншин щодо вивчення державної мови, вона є абсолютно згубна і неправильна. Вона не дає дітям можливостей. Навіть якщо дитині потрібна спеціалізована лікарська допомога в її житті, там, майбутньому, чи вона буде мати можливість зробити кар'єру, чи державного службовця, чи в бізнес-сфері, вона завжди буде мати проблему, бар'єру державної мови, тої країни, громадянином якої вони є. Це ненормально. І тому ми будемо робити ці зміни. До 2023 року триватиме перехідний період у реформуванні системи освіти, у тому числі і у школах з мовами нацменшин. Лілія Гриневич розповіла про зміни освітніх стандартів. З 2023 року ми вже повинні перейти на нову модель. І це означає, що до 2023 року ми будемо постійно збільшувати кількість годин української мови і запроваджувати частину предметів українською мовою. В першу чергу, історія України, право, там географія України, там, де є багато назв, прізвищ саме українською мовою. Оцей гуманітарний блок предметів буде переходити на українську мову, і це зразу буде збільшувати палітру і час на використання державної мови в навчальному процесі. Крім того, значна увага приділятиметься формуванню потреби у вивченні української мови у молоді, адже більшість з них наразі не відчуває необхідності вивчати солов'їну, бо вдома, у садочку, школі і так далі розмовляють своєю рідною мовою. Цю відповідальність на себе повинні взяти їхні батьки і вчителі, тому що треба, по-перше, розуміти, що вони є громадянами держави Україна. І дуже багато різних справ, пов'язаних з їхнім життям, буде зв'язано саме тут, на території України.